Історія спостерігає, і нездатність підтримати Україну в цей критичний момент ніколи не буде забута. Джо Байден вкотре звернувся до конгресменів. Він закликав підтримати законопроєкт про посилення міграційної політики, який включає кошти на допомогу Україні. Мене звати Альбіна Підгірняк, про це важливо знати. Годинник цокає. Кожен тиждень, кожен місяць, який приходить без нової допомоги для України, означає менше артилерійських снарядів, менше систем протиповітряної оборони, менше систем для захисту України від російських ударів. Це саме те, чого хоче Путін. Українці борються мужньо. Ми не можемо зараз піти. Саме на це робимо ставку Путін. Підписати цей закон – це протистояти Путіну. Підтримати цей закон – це протистояти Путіну. Протистояти цьому закону – грати йому на руку. Байден також додав, що він вбрався в спеціальну краватку кольорів українського прапору та носить український значок. А все тому, що президент США хоче таким чином підтримати українців, котрі відчайдушно борються з російською навалою. Направду кажучи, ми настільки були впевнені у підтримці та допомозі США, як одному із найбільших наших і найбільш надійних союзників, що нинішню ситуацію навряд чи хто міг собі уявити. Перші ластівки почали з'являтися ще минулого року. Тоді у світових медіа вперше почали спостерігатися такі меседжі досить маніпулятивного характеру. Мова йшла про доцільність Сполученим Штатам надавати подальшу підтримку Україні. Спершу це були такі негучні поодинокі заяви. Проте з часом вони починали нагортати сніжним комом. Від одного з наших найпотужніших союзників чути таке було дещо дивно. Проте не більше. Американські високопосадовці чітко висловлювали тоді свою позицію. Вони переконували, що допомога для України буде виділятися стільки, скільки це буде необхідно. І це направду заспокоювало. Ми чекали на черговий пакет допомоги від США, а ще на формування річної підтримки в Білому домі. Заяви американських політиків тоді давали впевненість, що Конгрес таки проголосує допомогу Україні так само згуртовано, як це було у 2022 році. Байден свою частину справи тоді дійсно зробив. Він запропонував на розгляд Конгресу законопроєкт загальною сумою у 106 мільярдів доларів США. Кошти мали піти на допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню спільним пакетом. Причому для України передбачалися рекордні 61 мільярд доларів. Я нагадаю, що наприкінці 2022 року США виділили Україні 45 мільярдів доларів річної підтримки. Нинішніх 61 мільярда мало би вистачити Україні дещо більше, ніж на рік. Експерти були переконані, що Байден заклав таку суму, аби передвиборчі перегони, які розпочалися у США, цього року жодним чином не вплинули на Україну. Проте виборчі баталії почалися раніше, ніж очікувалося. В риториці республіканців починали все частіше лунати розмови про ту саму доцільність допомоги. І хоча об'єктивно, як республіканці, так і демократи розуміли, наскільки важливо підтримати Україну у війні проти Росії, зокрема важливою для Сполучених Штатів, республіканці вирішили піти в опозицію зовнішньополітичній стратегії Байдена. Ба більше, в якийсь момент стало зрозуміло, що Трамп свою передвиборчу історію будуватиме саме на міграційній кризі. Основною ідеєю було те, що Сполученим Штатам не на часі допомагати іншим країнам, бо ж надзвичайно гостро стоїть питання з напливом мігрантів на кордоні із Мексикою. Тоді стало зрозуміло, що ухвалення допомоги для України не буде простим питанням. Конгресмени вирішили подати новий законопроєкт пакетом надзвичайних додаткових засобів. Його загальна сума збільшилася і вже становила 111 мільярдів доларів. До нового пакету увійшли допомога Україні, Ізраїлю, Тайваню, а ще кошти на боротьбу із торгівлею фенталіном. Голосування за цей законопроєкт Конгрес провалив, і всі очікування українців отримати річну допомогу від США під ялинку перенесли на Новий рік. З початком нового року протистояння між республіканцями та демократами лише загострилися. І найгострішим в дискусіях конгресменів стало питання допомоги Україні. Демократи з нового року пішли на значні поступки в питанні мексиканського кордону. Ба більше, в Конгресі нібито дійшли згоди і навіть готові були проголосувати за новий законопроєкт. Проте Трамп продовжував гнути свою лінію. Новий законопроєкт він розкритикував досить гостро. Тільки дурень або радикальний лівий демократ голосуватиме за цей жахливий законопроект про кордон, який надає право на закриття кордонів тільки після 5000 прийомів на день. Коли в нас уже є право закрити кордон зараз,
Що необхідно зробити? Так Трамп написав в соцмережі X, підтримав його і спікер Палати представників Майк Джонсон. Він додав, що сам законопроєкт гірше, ніж очікувалося, і пригрозив, що поховає його. Експерти запевняють, що нині в передвиборчих перегонах Трамп турбується лише про власні інтереси. Інакше республіканці та демократи вже давно дійшли до згоди, бо ж цей закон потрібен як Україні, так і США. З геополітичної точки зору Сполучені Штати можуть нейтралізувати Росію, не беручи участі у війні, просто надавши достатню кількість ресурсів. З економічної сторони більшість коштів, які витрачаються на виробництво зброї, залишаються на території Сполучених Штатів. Тобто фактично виділені для України гроші вкладають в потужності американського ВПК і таким чином повертають собі ж вкладені кошти. Історія дійсно спостерігає, бо ж, як сказав Байден, Росія є загрозою не лише для України. Вона може значно розширити бойові дії і піти війною на країни НАТО. Тоді вже США не матиме іншого виходу, окрім як вступити у війну на боці Альянсу. Нині ж від Сполучених Штатів необхідна лише фінансова та військова підтримка для України. Сьогодні чергова дата розгляду законопроєкту і можливого ухвалення його в Конгресі. Ми слідкуємо і в оперативному режимі повідомляємо вам найактуальніше. Бережіть себе. Ще побачимось.